Це означає згоду. Що? Каблучка. Весь світ у жалобі через смерть Супермена. Здійнялася хвиля злочинності, війн та тероризму. Я бачив сон. Це був кінець світу. Вторгнення. Гадаю, це дещо гірше. Набагато гірше. Ми просимо незнайомців ризикнути життям. Сильні люди сильніші поодинці. Чув таке? Це маячня. У прислів'ї все якраз навпаки. Поодинці ми слабкі. Світу потрібен Супермен. Я обіцяв йому. Тому і зібрав вас тут. Я не проти ще політати. Поважаю! Сигнал, це ж твій. Ой, даруй. Це ж сигнал тобі, нам треба йти негайно. Так, так, усе правильно. Як же ж круто.